щиро усміхаючись, кличе нас, як завжди, на шкільний бой. Осінь жовтоока одягла намисто, принесла в селище свято урочисте, свято, що єднає всю шкільну родину, і якому так радіє ненька Україна. Початок навчального року. Цей день є визначним і радісним святом для кожного з нас, адже він знаменує початок нових знань, дарує нові зустрічі старим друзям, відкриває нові шляхи та народжує нові мрії та нові події. Тому пропонуємо скоріше розпочати наше свято і запросити на нього новачків-першокласників,
які давно готові приєднатися до нашого шкільного товариства. Шановні друзі, зустрічайте бурхливими оплесками першокласників 2019-2020 навчального року на чолі з класними керівниками Круговою Тетяною Васильівною та Молодан Вікторією Станіславівною. Право вивести першокласників на лінійку надається 11-класникам з класними керівниками Козирєвою Любов'ю Миколаївною та Капрановою Галиною Вікторівною. Начальник управління житлово-комунального господарства Гарбузова Олександра Іванівна, начальник Куп'янської дистанції захисних насаджень Соколовський Ярослав Євгенович, головний інженер Куп'янської дирекції залізничних перевезень Новиченко Микола Миколайович, настоятель Свято-Покровського храму отець Ярослав. Для привітання нашої шкільної родини до слова запрошується директор Куп'янського навчально-виховного комплексу школи-гімназія номер 3 Людмила Іванівна Роганіна.
наша велика шкільна родина. Учні, вчителі, батьки і наші почесні гості. Щиро вітаю всіх із святом, початком нового навчального року, Днем знань. Я щиро бажаю в цьому навчальному році кожному учню досягти найвисочайших успіхів у своїх навчальних заняттях, перемогам, конкурсах. Бути здоровими, радісними, щасливими. Кожному вчителеві бажаю успіхів у навчанні. Бажаю, щоб ваші учні прославили ваше ім'я, прославили ім'я нашої школи, своїх родин. Шановні, сьогодні ми приймаємо нове поповнення. Це 56 хлопчиків та дівчаток переступають поріг школи, нової української школи. Я бажаю, щоб їх шлях у навчання був натхненним, був працелюбним. Будьте наші пташечки найздоровішими, найусміхненими, найуспішними. Батькам бажаю терпіння, бажаю співпрацювати з учителями, школою, щоб досягти успіху. Кожна дитина повинна опікуватися громадою, вчителями, батьками, всім-всім, тому що успіх дитини залежить саме від вас. Шановні, в добрий час я бажаю нашим випускникам цього навчального року, нашим 11-класникам, їх чекають дуже серйозні заняття. Заняття з підготовки до зовнішнього незалежного оцінювання. Саме ці бали принесуть вам успіх у тому, де ви будете навчатися далі. Чи здійсниться ваша мрія, а вона дійсно здійсниться, бо ви у нас найкращі. Бажаю успіхів всій шкільній, учнівській нашій громаді. Щасливого нового навчального року! Заслухайте привітання від голови Харківської обласної державної адміністрації Світличної Юлії Олександрівни. Дорогі друзі, сьогодні один із найяскравіших днів року, коли батьки з подивом усвідомлюють, наскільки виросли їхні діти. Учителі з радістю чекають на своїх вихованців, а діти із захопленням починають відлік нового відрізку на шляху до знань. Я бажаю всім вам, щоб ви стали справжньою командою. Коли дитина відчуває підтримку з боку батьків та вчителів, вона стає яскравою, самобутньою і неповторною особистістю. На цьому життєвому шляху підтримуйте і надихайте один одного. Дивуйте і дивуйтесь, будуйте і творіть. Світ чекає на вас. З новим навчальним роком! Голова Харківської обласної державної адміністрації Юлія Світлична. А тепер зустрічайте винуватців свята! И Спасибо.
А тебе забрали. Зустрічали щирі посмішки і вчителів, і батьків, і друзів.
Нехай він буде для вас, звичайно, і важким, і в той же час цікавим. Всі ваші мрії, всі ваші задумки нехай збуваються, і все-все у вас цього року відбудеться так, як ви того бажаєте. Зі святом! А ви хто такі? І що тут робите? Як? Хто? Як? Що? Не впізнали? Ну, перше, вас і, можливо, ні. А всі інші учні точно з нами знайомі. А ми не просто букви, ми талісмани. На сьогодні важливе завдання. Нам треба обрати собі класну маму і нових друзів. Від сьогодні, протягом всіх років навчання, ми будемо крокувати поряд з нашими учнями. Залишилось зробити вибір. Я трошки хвилююсь, а я не трошки. Ні, зовсім. Тетяни Васильівни, тепер лідера А талісман для цього класу. У мене клас молода Вікторія Станіславівна, тож її лідера тепер Б. Алло. Прийміть щирі вітання та подарунки від майбутніх випускників. Звучить пісня, яка об'єднує всіх дітей у велику шкільну родину. Дитинно, і про уроки всім на.
нам сповіщай у добрий час, моя шкільна родина. Право дати перший дзвоник надається учню 11 А класу Фірсову Іллі та учениці 1 Б класу Кучеренко Кристині. Oh,
А что ты тут будешь? Thank you.